В Україні на сьогодні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. Лише за останні півроку їх побільшало на 300 тисяч. Однак працевлаштовані з них менше третини. Нині на розгляді у Верховній Раді зміни до законодавства, які мають стимулювати роботодавців брати на роботу таких працівників. Про які правки до закону йдеться і чи важко зараз людям з інвалідністю працевлаштуватися? Проблему дослідила Олена Мендалюк. Людмила на виробництві працює більше 15 років. Починала диспетчером на заводі. Вже за кілька років пішла на підвищення, стала інженером. На цій посаді працювала, доки не почались проблеми зі здоров'ям. У мене була кила міжпозвоночних дисків, і мене прооперували 3 рази. На жаль, так вийшло, поставили титановий імплант. Ну, якби якісь складнощі з цим з'явилися далі, так? Там тяжко пересуватися, багато там бути в одному положенні. Людмила отримала інвалідність. Кар'єру інженера на виробництві жінці довелося полишити. Ще на лікарняному вона почала шукати роботу, але зізнається, роботодавці неохоче розглядали резюме претендента на посаду з інвалідністю. Керівники інших закладів не дуже добре реагували на те, що мені потрібно лікуватися 2-3 рази на рік. Це явно відсутність з робочого місця, то це не дуже подобалося керівникам інших закладів, куди я ходила на співбесіди. Та історія нашої героїні радше виняток із правил. Після лікування Людмилі не довелось звільнятися із заводу. Було збережене робоче місце і покращення умов робочого місця, так сказати. Мене перевели з посади інженера на керівну посаду, там, де вже більш зручніше стало працювати, так? Тому що не треба там їздити весь час на машинах, там бігати по складах і так далі. А зараз у мене більш кабінетні умови праці, що так більш сприяє, так, моєму стану. Так має чинити соціально відповідальний бізнес. Кажуть, на цьому підприємстві на заводі працює більше людей з інвалідністю, ніж того вимагає від роботодавця держава. Квота, згідно закону України, це 4%. Квота згідно із законодавством України 4%. У нас більше, ми перевиконуємо 6%. Люди працюють на різних дільницях. Це може бути і робочий персонал, працівники різних спеціальностей. Токар, шліфувальник, фрезерувальник, і інженерно-технічний персонал, технологи, конструктори. Це може бути керівник. Ми підходимо індивідуально до кожного робочого місця, до створення умов роботи інваліда згідно з його захворюванням. До працевлаштування людей з інвалідністю держава стимулює роботодавців, як кажуть, і батогом, і пряником. За недотримання квот штрафують. Розмір штрафної санкції сягає середньомісячний розмір заробітної плати за кожне нестворене робоче місце для особи з інвалідністю. Тобто, якщо рахувати на підприємство, то це десятки тисяч гривень. Але законодавці готують для роботодавців і стимули. В інспекції з питань праці розповідають, держава готова компенсувати витрати на облаштування робочого місця для людей з інвалідністю, а за її працевлаштування виплачувати ще й грошову допомогу до 100 тисяч гривень. І це ще не все. Зараз законопроектом пропонуються альтернативні механізми підтримки людей з інвалідністю на вибір. Або працевлаштувати особу з інвалідністю на спеціально облаштоване робоче місце для них, або сплатити цільовий внесок на підтримку їх працевлаштування до спеціального фонду державного бюджету. Кошти з цього фонду будуть цільово витрачатися для тих роботодавців, які готові створювати, облаштовувати робочі місця. В Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю, із них лише 700 тисяч працевлаштовані. І зміни до законодавства мають покращити ці показники. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».